ще один арбалет. Ви що? Ви серйозно, блін, ребята? Якщо чисто теоретично, дивись, я юзаю кюшку, самий простий звичайний скіл. Де? І що з цього вийде? Якщо юзати чисто кюшку. Ну, самі звичайні одиночні болти, да? То я ваншочу чуваків. Ну, який сенс мені тоді. У нього перезарядка набагато швидше. То який ще сенс мені тоді використовувати штуку-дрюку, яка не завжди влучає ціль, не завжди влучає по багатьох мобах, да? І ще й має велику перезарядку довгу. Ну, типу, який сенс? Реально.